На сьогоднішній день, якщо ми створили більш-менш дієві, ефективні сухопутні сили, то військово-морський флот і наша в першу чергу, авіація в другу чергу, у нас, на жаль, в зародковому стані. Я взагалі вважаю, що враховуючи такого сусіда, як Росія, ми повинні мати, наприклад, концепцію берегової оборони, таку, як в Хорватії. У Хорватії немає бойових кораблів, але Хорватія купила берегові комплекси протиракетні, щоб знищувати всіх, хто підійде в 200 кілометрах. І, до речі, всім хочу сказати, через місяць у нас, слава Богу, перше навчання берегових наших ракетних батарей по морським цілям в грудні місяці будуть проводитися. Так от, у нас не було такої можливості.